Всім привіт! Вітаю вас на каналі Висока Гребля. І сьогодні ми подивимося, як іде Сталкер 2 після обнови. Також прошу усіх, хто не підписаний на мій канал, підписуйтеся. Буде трішки україномовного контенту про ноутбуки, про ПК. І також буду знімати про малину. Малину в кадрі не буду тримати. Ось такі в мене є баночки на продаж з малиновим варенням. Кого цікавить, внизу залишу посилання на Телеграм і так далі. Також кого цікавлять ноутбуки, пишіть на Телеграм в приватні. Яка конфігурація ПК, залишу в описі під відео. В принципі, все те саме, що в попередньому відео тут стоїть. Що можна сказати про завантаження, почалось загружатися набагато швидше. Так, хорошо, подивимося на налаштування, чи вони самі по собі не змінилися. Дивимося, Ultra Performance, FSR, все так як було. Так, дисплей є, розширення не Full HD. Нічого не помінялося, це добре. Хорошо, беремо просто продовжити, попробуємо, чи воно завантажить, і подивимося, наскільки швидко воно завантажує. Поки що зупиняти не буду, надіюсь, воно довго часу не займе. Так, оновлювалося воно дуже довго, так як швидкість знову впала, як при першому завантаженні гри. Оновлення займало 13,7 ГБ, швидкість була 10 МБ, швидкість впала на десятку, 10 разів повільніше качало. Так, бачимо, що потрібно натиснути будь-яку кнопку. Де то я є, я не знаю. І того, що ми маємо. 45 кадрів, 49. Хорошо, попробуємо поставити Full HD. Отже, поставлю на Full HD, грати неможливо. Бувають сильні просадки, зараз тут кабан буде бігати дикий. Не знаю, як ми його маємо завалити. Вертаю назад на HD розширення, можливо, навіть поставлю ще менше, яке було. Але вже бачу, що нічого особо і не помінялося. Для нас, для тих, в кого такий, я би сказав, хлам. Це навіть попасти не можу. Так як і тоді. Все, завалив нарешті. 37 кадрів, 36. Хорошо, зупиню, покажу, як воно йде там в тому місці, чи де, чи в селі, як воно називається. Надіюся, ви це побачите. Поставив FSR на баланс. Як воно переходить. Він ніби як п'яний. Або ніби як кривками. Бачите, ну, нема взагалі нічого хорошого. Може і пару FPS додавилося. Ну, FSR на баланс можна ще грати, бо картинка не така вже розмилена. Але дійдемо до села, подивимося, який графон в день. Так. Покажу, як я валю зомбака. А, його завалив. Ладно, не покажу, бо що то. Ну, більше половину життя він мене забрав. Взагалі не прикольно. Графон такий галімий, що це страшно. Перший раз я грав, то мені казалося, що все ще терпимо, але зараз я розумію, що це дуже жорстко. Тому зразу вам скажу, що 1060 на 3 ГБ це просто жопа. Дуже-дуже і мало. Дуже мало, дуже замало. Треба хоча б 6 ГБ. Тому не мучте себе, свої очі і свої черпаки. Я помучу, а ви вже не мучте. Подивіться, як я граю, і зрозумієте, що це все повна фігня. Графіки взагалі немає ніякої. Попробуємо ще на Full HD. Бачите, яка різниця у два рази. Угу. 34 кадра, було 50 заком, да? То на мінімальному розширенні. Ну тако, ще можна було би грати, але ж, думаю, що робити. І не знаю, що сказати.
тяжко попадати, тяжко дивитися, керувати оцим героєм, десь цілитися дуже тяжко. Мабуть, через генерацію кадрів. Штормить його. Ну і зараз ви зрозумієте, як я ціляю. А, попав. Ще непогано я ціляю, до речі. Де він? А, вон. Я хочу прицілитися, а його ніби як хилить десь в сторону. Типу, ну, взагалі нереально. Тільки в притул, якщо стою, то тоді я ще можу його завалити. От вам і генерація кадрів, і все остальне. Треба бінт наложити. Загальна картинка ще може бути, якщо грати на Full HD, і це налаштування, їх можна назвати ультранизькі. Де то падло? Виключимо фонарика. Він стріляти не може, бо його заклинює. Взагалі не можу прицілитися. Тупо навести на ціль я не можу. То я його бачу, все, а націлиться, ніби як він сам не дає мені прицілюватися. Це такі приколи з ФСРом. Це капець. Це просто капець. Ще один момент. Можу спробувати поставити розширення знову ж таки на мінімум. Так, зберігаємо. І виключити генерацію кадрів. Може воно пропаде, може вимкнути FSR генерація. Так, добре. Пробуємо. О, це вже краще. Це вже воно більш чутливіше, але картинки взагалі ніякої немає. Я вже не бачу, що де робиться. Типу, все розмилене. 32 кадра. Бігати, цілитися вже добре можна. Хорошо. А якщо ми поставимо Full HD? Ну, ви розумієте, що якщо я буду ставити HD, там 1300, то там різниця така собі буде. 1920. Ой, що не зберіг? Рукожопство вечірнє. Так, все, зберіг. Так, є. Ага. Значить, 15 кадрів. Хочете. Ну, все рівно лаги появляються вже. Картинка збільшилася. Графіка покращилася, ніби якби трішечки, буквально чуть-чуть. Що це, він біг-біг втопився? Ясно, виходимо назад. Як не крути. Підвищуєш розширення, мусиш поставити генерацію кадрів. Зменшуєш розширення, забираєш генерацію. Але що так, воно не іграбельно, дуже жорстко. При генерації кадрів не можеш попадати нормально. Забираєш, не зможеш взагалі грати, бо FPS буде дуже малий. Коротше, стільки нюансів, але висновок один. Якщо у вас 3 ГБ відеопам'яті, навіть не думайте грати. Будете мучити себе і свою систему. Да. Називається, прийшов за лісся і зразу почали в мене стріляти. Біжимо, біжимо. Називається, граємо в кубики. 32 FPS. А я не туди побіг. Ні, це ще не залізся. Пауза. Так, покажу, як виглядає біль перед заліссям. А, перезарядка, от мені і наваляють зараз. Його приглушило. О, все, мерики.
значить переграє. Так, беремо пехаля. Перезаражаюсь одразу, присідаю, шукаю. Є, один є. Давай, давай, давай. Тікаємо, тікаємо. Це то, що я вам казав, що дуже тяжко цілити. Це грьобаний ФСР мішає мені прицілитися. Коротше, була не була. Де ти? Йожик чорнобильський. Ви це бачите, да? О, все, третій раз мене забив. Ну, одразу ви зрозуміли, що сенсу далі грати вообще нема. На відеокарті GTX 980M 4 ГБ ще можна було грати. Тут це дуже жорстко. Тому не мучте себе, третій раз повторюю, не мучте свою систему, бо все дуже погано. Маєте 3 ГБ відеопам'яті або менше, ви грати не зможете. Дякую, що додивилися до кінця. Це було таке пусте відео, але я вам показав, що навіть після обнови ви не зможете грати. Всі надіялися на краще, але стало як було. Нічого не стало, нічого кращого в моєму випадку з відеокартою 1060 не стало. Тому дякую, що подивилися. Не забувайте про коментарі, лайки. Це дозволяє поширювати та допомагає мені зрозуміти, що я роблю корисну справу. Бажаю здоров'я. Побачимося.